Вітаю тих, хто зараз дивиться в екрани своїх комп'ютерів або інших гаджетів. І якщо ви зараз дивитесь, то це означає, що ви на фестивалі «Кримський інжир». Фестиваль відбувається втретє, і втретє він припадає на 2020 рік, рік всесвітньої пандемії, коли ми не зустрічаємось очі в очі, а дивимося один на одного і говоримо один з одним через екран. Розмова, мене звати Олена Гусейнова, і я буду робити так, щоб відбулася розмова. Третій рік Кримського. Це розмова з українськими членами журі, і паралельно відбувається точно така розмова кримсько-татарською. І отже, почнемо. Члени журі, які сьогодні будуть говорити, це Іван Андрусяк, Алім Алієв, Анастасія Левкова, Андрій Курков. Всіх вітаю. Отже, коли Кримський інжир оголосив про те, що фестиваль таки відбудеться, конкурс таки відбудеться, було вже літо, тривав 2020 рік, і страхів було достатньо, що буде з цим проєктом, і хто буде надсилати тексти, і чи взагалі все відбудеться. Чи правда були ці страхи, і як було прийнято рішення, що інжир третій буде? Аліме, давай почнемо з тебе. Салям алейкум, доброго дня. Насправді, ви знаєте, я дуже тішить, що відбувся і третій конкурс «Кримський інжир», і відбувається фестиваль. І коли ми 3 роки тому задумували «Кримський інжир» як проєкт, як подію, то, очевидно, ми її задумували не як одноразову акцію, як неодноразовий якийсь проєкт, а для нас була важлива тяглість і сталість таких речей, які допомагають розвивати і кримсько-татарську літературу, і поєднувати, знайомити один з одним як українських письменників, поетів, перекладачів, так і кримсько-татарських. І, очевидно, знайомити між собою ці наративи, які існують, чи які існували раніше, якщо ми говоримо, наприклад, про цей рік. Бо цього року ми вперше дозволили перекладати тексти як українських, так і кримсько-татарських класиків. Влітку, дійсно, в розгар пандемії ми розуміли, що будь-яку нашу дію на 2-3 місяці наперед ми не можемо точно передбачити і сказати, що це буде подія офлайн, чи ця подія буде онлайн. Тому ми з Настю, з командою продумували, яким чином ці план А і план Б можуть бути реальними в грудні. Ми точно хотіли провести фестиваль цього року, не переносити його на наступний рік, знову ж таки, заради і цієї тяглості, і заради того, що є про що поговорити, є про що сказати, і, очевидно, є тексти, які нам надсилали, і дуже тішить, що і якість цих текстів щороку покращується. І, очевидно, прочитати ці тексти. Тому ми розуміли, що пандемія точно внесе корективи, вона внесла. Ми майже на 3 тижні про наш конкурс «Кримський інжир» продовжили. Через те, що в Криму сьогодні є ситуація великою, я б назвав би це гуманітарної кризи. Немає ліків, є проблеми величезні взагалі з системою охорони здоров'я, і наші навіть автори, фіналісти і переможці минулорічні, вони, на жаль, теж хворіли чи хворіють, і їм швидкого одужання, очевидно. Тому ми тоді продовжили, і ми побачили, що був сенс продовжити. Бо ті, хто в останні дні намагався дописати текст, але бачить, що дедлайни він не встигає,
то він цей текст, скоріше за все, дописав там протягом цього хвостика, який ми дали. Взагалі, знаєте, я жартую серед колег і кажу, що мене деколи кримсько-татарські автори вводять в певний стрес. Бо роботи надсилають в останні 10 днів. До того ми можемо отримувати великий геп, тобто достатньо мляву таку текучку робіт, і дуже мало робіт. А потім останні дні нас починають закидувати роботами. Але вже, я думаю, на 3-й рік ми десь вже це можемо прогнозувати. Настя, скажи, будь ласка, цифру рукописів, які прийшли. Отже, цьогоріч у Кримському інжирі взяли участь рівно стільки ж авторів, скільки й минулого року, 125 авторів. Ну, це так просто збіглося. Це не означає, що це були саме ті самі автори. Очевидно, що були і зовсім нові для Кримського інжиру, і ті, які подавалися і минулого року. Всього надійшло 284 твори, які відповідали вимогам конкурсу. Із них оригінальних творів 223 українською мовою, 25 кримськотатарською мовою і перекладів 29 із кримськотатарської на українську і 7 з української на кримськотатарську. І для нас важливо, що твори приходили як з півострова, так і з материка. Причому з материка, зараз я говорю саме про Україну, бо в нас ще є інші країни, час від часу учасники українці, які живуть десь за кордоном, теж надсилають твори і навіть потрапляють у фінал, як трапилося цьогоріч. Але кожного року ми бачимо, що люди з більшої кількості областей беруть участь. Ну, цьогоріч, по-моєму, ми вже покрили абсолютно всі регіони України. Якщо говорити про ти сказала цю фразу «відповідає вимогам», та важливу фразу. Думаю, що всі, хто дивляться зараз цей запис, вони про вимоги знають, але я хотіла би про них трохи концептуально поговорити. Тому що коли ми говоримо про українську прозу і поезію, ми говоримо про тематичну специфіку. І Кримський інжир тоді це точка чи це інституція, яка провокує українців писати про Крим, провокує розвиток, розробку, концептуалізацію Криму як тему, Криму як топосу, Криму як тексту. І це одна окрема тема, і я би хотіла про неї зараз поговорити, про Крим як текст, з яким ми працюємо, Кримський інжир працює як інституція, яка не досліджує, а яка примушує цей текст писатися і розширюватися. І про те, що таке кримський текст в українському письмі, на погляд, письменницький, на журівський погляд, я би хотіла у Андрія Куркова запитати. Насправді, кримської тематики в українській літературі майже не було, з моєї точки зору. Може, я не все бачив, не все читав, але справді цей конкурс, він підштовхує цю тематику нагору і, звичайно, це викликає, я думаю, перш за все, цікавленість у молодих авторів, тому що вони бачать в цьому можливість про себе заявити. І таким чином трошки з'являється елемент екзотичності, коли вибирають Крим, через бажання, наприклад, прийняти участь в конкурсі. Тобто це означає, що без цього конкурсу багато текстів, які ми читали, вони би не з'явилися. З іншого боку, мені здається, що було б цікаво, щоб літератори, письменники, які прийняли участь в конкурсі, вони продовжили цікавитися тим, що відбувається в Криму, і що відбувалося, і історію Криму, тобто, щоб вони продовжили освоєння цієї магічної землі як літературного явища, як літературного ландшафту. Тому що, в принципі, Україна без Кримських гір, без кримсько-татарської культури, вона в своєму літературному ландшафті не повна. У нас є багато Карпат і мало Айпети, скажімо так. Ну і
це якби все ж таки це великий плюс з маленьким ризиком, я б сказав. Але для ризику у нас є завжди технічна фільтрація текстів, і не тільки технічна, а і, наприклад, читацька фільтрація, якщо текст буде надрукований, але він за якістю якось не підноситься до того рівня, який ми б хотіли бачити. Але я дуже радий, тому що цього року я побачив багато цікавих текстів в тих творах, які надіслали нам вже після фільтрації, і вперше відчув, що проза стає справжньою, кримська проза. Тобто у мене, наприклад, коли я читав, зараз я подивлюсь, «Зачаровану смугу», я навіть не знаю, де живе автор, але у мене виникло відчуття, що це оповідання якби написано з місця події. Тобто це якби ось проза, яка приходить з тієї частини України, яку ми називаємо Кримом, а не написана в Києві через те, що об'явили конкурс, і сьогодні треба писати про Крим. Хочу Анастасію Левкову до розмови про кримський текст долучити. Чи відчуваєш ти, що він розробляється, цей текст, і ці 3 роки додають нових топосів, нових структур в це письмо про Крим? Так, звісно, відчуваю. Я підписуюся і під тим, що Андрій щойно сказав. Єдине, я хотіла додати, як людина, яка шифрує твори, яка отримує і знає, від кого їх отримує, бо інші члени журі не знають. У нашому конкурсі беруть участь часто і відомі автори, які мають вже багато книжок. І деякі з них навіть стають фіналістами, як цьогоріч. Але не завжди вони. І минулого року не всі потрапляли у фінал, і цього року не всі. Але про кримський текст і про його розробленість. Щороку я бачу якісь нові теми, або навіть ті самі теми, але інші їхні аспекти. Якщо, наприклад, ми говоримо про осмислення анексії і окупації, світ же ж не стоїть на місці, і Крим не стоїть на місці. Цього року, наприклад, ми бачимо твори про абсурдні російські суди над активістами. Таких творів було кілька. Кілька творів були присвячені пам'яті хлопчика Муси Сулейманова. Тобто це відповідь на ті події, які відбуваються. І, звичайно, загалом беручи, навіть ті самі курортні романи, і якісь спогади, вони теж набувають якихось нових образів, якихось нових аспектів. І нам дуже важливо, шкода, що ми не розробляли цей кримський текст раніше, але добре, що він розробляється тепер. Якщо повертатися до того, що ми добре знаємо про кримський текст, добре знали про кримський текст до того, як з'явився кримський інжир, і до того, як Крим став такою болісною точкою, і текстуальною, і політичною, і особистісною, у нас було принаймні 3 таких імені, на які ми тримали цей кримський текст. Леся Українка, Костомаров, в нього є такий цікавий шматок спогадів про його кримську подорож, і, напевно, Адама Міцкевича можна сюди додати, бо український читач так чи інакше з цим... І Коцюбинський, так. І Коцюбинський, і от Міцкевича теж можна було додати. Принаймні про кримський текст, того, що було на поверхні, ми знали імена, це класична українська література, але і в часи, коли це, як би мовити, не була українська тема, якою активно займалися, були імена. І що ти загалом думаєш про кримський текст в Україні? Українській літературі, чи він насправді був такий невидимий, чи був такий неприсутній, чи ми просто не достатньо уважно читали свій кримський текст? Бачиш, кримський текст, якщо зринав в українській літературі, то він зринав десь там епізодично на рівні, скажімо так, принагідних відвідин.
Є, скажімо, в Юрія Бедрика прекрасні вірші на кримську тематику, Чукуткале, але це, ну і ще багатьох, очевидно, поетів такі речі десь зараз так не пригадаю, але багатьох. У Мар'яни Красавки точно є. І Так, теж так, про це саме місце, так? так. Навіть у мене. Але це, так би мовити, такий дискурс відвідин. Це туристичні вірші. Фактично тієї міфології Криму, яку ми маємо, це глибинну, прекрасну міфологію Карпат в українській літературі, міфології Криму ми майже не маємо. Чому? Тому що вона все одно мала би йти зсередини, вона мала би йти із самого Криму, із самої усвідомлення Кримом причетності до українського дискурсу. Так само, як, скажімо, це було з гуцулами і є, які мають дуже оригінальну культуру, оригінальне світобачення, але воно завжди трималося в руслі, принаймні, політичного українського, зважаючи на те, що там в період називалися русинами, ну то історія. І з Кримом тут завжди було складніше. Тому що, по-перше, з природних причин, тому що в Криму є корінний народ Кримли, який, ясна річ, цю міфопоетику розкриває в своїй літературі, і це цілком природно. А для нас залишалося справді, ну і при тому присутність російської міфології в Криму протягом усіх цих століть російської окупації, це, звичайно, жах. Коли мене там щастило кілька разів побувати, ще встигнути в Коктебелі, коли ще там був творчості спілки письменників, і спілка письменників там десь проводила наради з молодими письменниками, здається, тричі мені там випадало бути. І коли ми кудись десь їздили, отакож теж з екскурсійною метою, то там Пушкіна було стосунок якого до Криму, м'яко кажучи, глибоко сумнівний, але кожна частина гори, я вже там так зло жартував, що вони бачать там тут вухо Пушкіна, тут ніс Пушкіна, тут деякі інші органи Пушкіна. Це насаджувалося, це нав'язувалося, і фактично перевідкриття Криму українською літературою лише починається, причому, мені здається, що воно зараз дуже важливо починається завдяки саме кримсько-татарським письменникам, які вже мислять себе як політичною частиною України, не применшуючи своєї важливої своєї національної самобутності і органічності. От завдяки цьому і це дуже-дуже виразно показують наші, я другий рік читаю конкурсні твори, торік було набагато більше туристичних текстів. Текстів, коли от я там приїхала, я там бачив це мені там нагадало те, а те мені нагадало це. Ой, як гарно, чого як погано, чого який жах. Цього року теж так само є такі тексти, але мене що дуже тішить, це те, що цього року є тексти, які десь органічно, живо показують Крим із середини, при тому деякі тексти я взагалі не зрозумів. Я відчуваю, що воно ніби щось цікаве, але я Гуцул далекий від того.
інколи таке буває. Але той текст, про який казав Андрій, текст такий дуже специфічний, який дуже несподівано закінчується тим, що Адочка залишається там. Дуже Зараз ми пройдемося по текстам. Я тільки скажу таку річ, що знаємо з теорії вивчення оцих локальних текстів в літературі, що текст починається тоді, коли формується оцей словник, так би мовити, літературний, міфологічний словник, коли за якісь великі сенсові площини відповідають дуже конкретні структури, які повторюються з одного твору в інший. І зрештою на цій такій основі потім починає працювати глибока робота з темою, глибока робота з простором. Зараз ми про це спробуємо поговорити. У мене є кілька версій. У мене є оця версія, коли зникає екзотичний погляд. І я так розумію, за 3 роки поступово цей екзотичний погляд туриста зникає з кримських текстів про Крим українських. А друге, в мене є така гіпотеза, що з'являється вплив кримсько-татарської літератури і кримсько-татарської культури, і він теж змінює певні структури. От ми зараз про це попробуємо поговорити, а перед тим я озвучу короткий список і попрошу журі вирішити, хто про який текст би коротко хотів. Текстів журі би хотіло, щоб ми трохи довше зупинилися. Отже, проза, короткий список. Ірина Звонок, Місячне сяйво на морській воді, Стана Корунна, Зачарована смуга, Ельвіра Оскан, Хмари, Олександра Очман, Втрачений, Анастасія Якименко, Янголи, Мір'ям Дере. Я так розумію, що в Стану Корунну, і, ймовірно, ми повернемося ще до цього тексту, але, Настя, про який би ти текст коротко хотіла розказати? Я би хотіла розказати про свій текст-фаворит, за який я дуже вболівала, він у мене набрав найвищу оцінку. Це Анастасія Якименко, Янголи, Мір'ям Дере. Я просто була вражена тим, що, по-перше, я ніколи не бачила, щоб за всі 3 роки існування кримського інжиру ми перечитали багато текстів, тобто, якщо щороку подається там 100 з чимось україномовних, тобто десь близько 400 ми прочитали за ці 3 роки. Ніколи ніхто не писав про початок ХХ століття. Це висвітлюється період під 20-ті роки, тобто 17-й, 18-й, між 14-м і 18-м роками. І там йдеться про вбивство Нумана Челебіджи-хана, причому про вбивство Нумана Челебіджи-хана, в принципі, багато хто знає, і як це відбулося в дуже жорстокий спосіб, російські більшовики, Севастополь, матроси, але в цьому тексті це ще й поєднано зі вбивством караїмського художника Міхаїла Казаса, про якого я особисто нічого не чула досі і ніколи не натрапляла на це ім'я. І авторка дуже цікаво це сплітає. Крім того, вона ще й згадує про архітектора Георгія Доліна, кримського архітектора, який справді був, про якого Вікіпедія пише, що він помер не раніше десь 1914 року, але невідомо, як він загинув. Авторка припускає, що він, можливо, загинув в тій самій різні з боку, організованій більшовиками. І, як на мене, це ще й дуже просто добре написаний текст. І він справді міфологічний. І от, власне, за цю міфологію, за цей період, за те, що він, за нові імена, от за це я дуже вболівала, і я дуже щаслива, що цей текст буде у книжці і що його прочитають читачі. Правильно я розумію, Настя, що про цей текст можна сказати як про спробу творення історичної прози на кримському матеріалі? Зокрема. Так. Аліме, ти хотів щось сказати? Так, я власне хотів додати і про цей текст, що дійсно творення цієї історичної прози – це дуже важливо. І взагалі періоди, які
відкриваються. Пан Андрій говорив про і Андрій говорив, і Іван говорили про те, що цієї туристичної прози стає менше. Натомість люди, автори наші беруть вже дуже різні періоди. Це період початку ХХ століття і період вже Криму радянського періоду після Другої світової війни. Да? І це коли після депортації, як кримські татари повертались. Да? Але якщо знову ж таки повертатись про спогади і про тексти, які на перший погляд зачіпають там тему туризму і так далі. Але для мене дуже був таким, ви знаєте, я ще після цього тексту ще трошечки відходив, це текст втрачений Олександрою Очман. Текст про звичайного хлопця Ділявєра, який працював в кафешці офіціантом, і там ситуація розгортається як до тимчасової окупації і в періоді тимчасової окупації. І, власне, по-перше, цей образ був дуже добре прописаний, бо я одразу візуалізував собі цього хлопця Ділявєра, який працює в цій кафешці, який комунікує з людьми, які приїжджають, чи ті, які теж працюють в цьому закладі. Але далі цей текст накладається на жорстку кримську дійсність. І я, відверто кажучи, я не хочу робити якісь спойлери, да, бо, власне, вся суть, напевно, в кінці цього тексту. Але для мене це було достатньо таким, спочатку легким прочитанням, а потім просто як так текст вдарив дуже сильно по голові і по відчуттях, і по емоціях, і по тому всьому, в чому я, наприклад, живу останні 7 років. Іване, текст, про який би ти хотів сказати? Я, напевно, про зачаровану смугу, текст, який мене десь чи не найбільше вразив. Хоча місячне сяйво на морській воді, так само дуже класний текст, і, мабуть, найкращий текст, і мало там, можливо, я вищий ставив. Але зачарована смуга мене гризла з іншого боку. Ніби тим, як ситуація передається ніби зсередини. Не ніби, а власне зсередини. Таке спокійне, навіть десь розлоге, розгорнуте прописування цієї поїздки, цієї дороги, яке десь часом навіть трохи нуднувате, а часом навіть таке, яке десь нагадувало «Сонячну галявину», славетний фільм десь в якихось нюансах. І потім оцей кінець, оцей обвал, коли ти розумієш, що якщо ставити себе на місце головного героя, то ти думаєш, а власне, нащо, як я прожив це життя, що я дав своїм дітям і чому діти чому виявляється, що в дітей інші цінності, інше бачення. І на цьому обриває, думай, чоловіче. Насправді текст, який мене, очевидно, найбільше вразив в цьому конкурсі. Наскільки я розумію, тобто я вже з того, що ви говорите, розумію, напевно, хто є переможець, але хотіла би, щоб Андрій Курков вибрав текст, про який він скаже кілька слів, і якщо це буде переможець, то це теж ок.
Мені сподобався текст Хмари. Я хочу про нього сказати. Може, тому що останнім часом я дуже багато читаю спогадів і споменів, і текстів, де розповідають люди про те, що з ними відбувалося. І оцей текст мене якби зачепив, то, може, не зачепив так літературною майстерністю, як якоюсь теплотою і щирістю, і спробою автора охопити не тільки якби власне життя власної родини, власні, так би мовити, сумні пригоди і з радісними моментами щодо повернення в Крим в 76-му році, але й якийсь спробувати вкласти оцей опис свого життя своєї родини в історичний контекст. Тому що я перший раз прочитав в тексті про Крим в таких спогадах трошки про історію, яким чином в Туреччині так виявилось багато кримських татар, про ці наслідки російсько-турецької війни і так далі. Тобто тут така для мене дуже позитивна суміш вийшла особистого і історичного через особисте. Саме тому для мене якби оцей текст краще замаркувався в моїй пам'яті, і цікаво було його перечитати ще раз перед цією розмовою. Ірина, «Дзвонок місячної сяйви на морській воді» – це текст, про який згадали майже всі, але ніхто конкретно не говорив. В чому полягає особливість цього тексту і чому всім було що сказати і був причина згадати в цій розмові про цей текст. Пане Андрію? Ну, я можу сказати, що в принципі це красива, чудова історія відкриття дівчинки Мар'яни, відкриття того, чого вона не знала про місце, де вона живе, стосунки з кримськотатарським хлопцем, з Мустафою. Дуже добре написано, дуже, ну, я б сказав, професійно написано, я не здивуюся, якщо це написав вже зрілий письменник. Це проза написана, я думаю, написана мовою, яка дуже сподобається молодим читачам українським. Тобто вона дуже, текст дуже динамічний, дуже відкритий, дуже, можна сказати, дуже щирий, але в ньому є щось, я б сказав, ну тільки не ображайся, ніхто нехай не ображається, є щось від аніме. Ви знаєте, тобто оці всі відносини, картинки, там, коли вона при сорочку Мустафі, таке, тобто воно трошки по-східному солодке. Я знаю, що люди люблять солодке, я звик більше до гострого і до солоного. Але в цьому сенсі, я думаю, всім, хто любить солодке, воно страшно сподобається. Можна тут додати, пан Андрій вже вкотре запроваджує меми для нашого конкурсу. Він запровадив мем «Сувенірна література», література про спогади, про Крим як курорт. І тепер в нас буде новий мем аніме у кримському тексті. Тим не менше, якщо можна дві слові, цей текст насправді дуже важливий в тому сенсі, що він розмовляє, він говорить про емоції. Він говорить про емоції, які зрозумілі людям, ну, не лише там освіченим, глибоким інтелектуалам. Він говорить про емоції десь побутові, через які
розповідати людям про такі страшні речі, як депортація, набагато ближче і зрозуміліше їм це буде. Це я би, скажімо, дуже хотів, я теж не знаю, вперше чую прізвище цієї авторки, мені здається, що текст цей цілком надається до те, щоб його трохи допрацювати, збільшити, перетворити його на повість чи на роман. І мені він видається дуже кінематографічним, те, що Андрій казав про анімешність чи лубковість. Так, це безперечно, це там є, але мені здається, що якби ми мали такий фільм на оцей сюжет, то це було би, ну так, то був би попсовий фільм, але він би був через нього до багатьох, до широкої аудиторії достукатися легше, ніж через інтелектуальний фільм. Тут кілька разів з'явилася фраза там «цікаво, хто це?». Питання до Насті. Очевидно ж, ці тексти приходять разом з біографіями. І що про тих, хто готовий писати прозу про Крим, можна сказати з точки зору біографії? Походження, зв'язок з Кримом, чи це має значення? Це дуже цікава річ. В нас немає у вимогах, нас не зазначено, що людина має надсилати, звідки вона, де вона живе. Але я завжди запитую. Тобто я надсилаю листа, дякуємо, ваш твір прийнято, скажіть, будь ласка, де ви мешкаєте, нам це не має значення для оцінювання, але нам це важливо для розуміння нашої географії. І дуже багато людей пишуть більше, ніж просто «місто таке-то». Вони кажуть, я народилася в Феодосії, зараз живу там. Тобто досить багато внутрішньопереміщених осіб. Ну, я вже говорила, що є люди, які живуть за кордоном. Цьогоріч це Німеччина, Фінляндія, Туреччина і Грузія. З Туреччини в нас якраз фіналістка Ельвіра Оскан, чий твір «Хмари», про який говорив Андрій. І дехто вважає за необхідне зауважити, мають тюркське коріння. От, наприклад, пише українка, дівчина з українським прізвищем, але зазначає, що має тюркське коріння. Звичайно, люди не такі багатослівні, щоб там описувати всі свої якісь біографічні деталі, поневіряння чи ще щось, але навіть з тих кількох слів ти можеш уявити загалом світовідчуття людини, і от те, що в конкурсі беруть участь багато людей, пов'язаних, які жили в Криму, або живуть зараз у Криму, то ти розумієш, ти можеш уявити їхнє світовідчуття, і ти розумієш, чому ці тексти отакі зсередини. Мені дуже зворушливі історії, коли людина, наприклад, не була в темі Криму, а потім вона вирішила взяти участь у конкурсі, познайомилася, наприклад, оце яскравий приклад Інеси Доленник, яка вже вдруге стає фіналісткою конкурсу, фіналісткою в номінації «Переклад з кримськотатарської на українську». Вона познайомилася наприклад, з Ельмаз Бахшиш, з авторкою, яку вона перекладає, власне, задля цього конкурсу. Вона попросила її надіслати, а Ельмаз у відповідь сказала, то надішліть і ви мені свої вірші, і теж її переклала. Тобто цей обмін відбувся, ми розуміємо, завдяки Кримському інжиру. Інакше ці двоє людей би не познайомилися. Це тільки приклад. Тобто таких історій може бути більше. І в цьому, зокрема, теж велика цінність конкурсу, як на мене. Давайте поговоримо про поезію. От ми, коли говорили про кримські тексти, українську літературу, то і приклади, які я наводила, і приклад, який наводив Іван Андрусяк, це були поетичні приклади. Це говорить про те, що поетичну кримську мову вигадувати не потрібно. Там швидше вже працюєш в готових структурах, причому Іван ще говорив про присутність російського тексту, який неуникненний, принаймні в нашому поколінні, і ці структури теж потрапляють так чи інакше. Коктебелівський весь цей дискурс.
він все одно має певний вплив. І от ці 4 імені, на які я дивлюсь, серед них я знаю 2. І одне я знаю, власне, як поетичне ім'я, і це великою мірою голос покоління поетичного покоління 2.0 або покоління 2000-ників, Олег Коцарєв. А другий – це голос в'язнів Кремля і цієї історії. Це Вадим Сірук. І це, очевидно, 2 різних взагалі поетичних голоси і поетичних вектори. Але якщо говорити про цю мову поетичну, бо насправді в ній значно важче бути вільним, так, коли вже структури готові, навіть якщо вони в іншій мові і в іншій літературі реалізуються, отут ця свобода ламати ці структури в поезії, мені здається, значно менша і менш мобільна. Про традицію, який Крим цього року в Кримському інжирі поетичному, чи він, власне, перетворюється на український Крим так само, і які поетичні голоси ми чуємо. Іване, напевно, з тебе почнемо. Вибачте. Мені цього року, на відміну від минулого, скажімо, проза видалася сильнішою в конкурсі, ніж поезія. Були досить симпатичні рукописи, які там вже в фінальну п'ятірку чи трійку там хоч і не ввійшли, але досить гарно, мені, скажімо, там був рукопис «Стріляй у мене», рукопис «Кроком руш», цілком симпатично професійно зроблені. Шкода, що автор вірша «Пам'яті Муси Сулейманова» прислав тільки один текст, з якого складно, текст цікавий, текст вражає, але хотілося б бачити трошки більше його поетичного простору, цього автора. Складно з одного, при тому такого особливого вірша робити якісь більш глобальні висновки. Справді, оцей туристичний, умовно кажучи, дискурс в поезії присутній і далі. Я би сказав навіть, що він, на жаль, все ще залишається домінантним. І навіть ті рукописи, які перемогли, і рукопис, зокрема, Олега Коцарєва, я так трохи, я не впізнав Олега, не розшифрував його, дізнався вже пізніше, але так, це, там видно руку людини, яка вміє писати, але це знов таки, це сторонній погляд. Це погляд з Харкова, Києва, а мені хотілося б все-таки більше погляду з Криму, поки що поезія в цьому сенсі мене розчарувала, на жаль. Коли ми вибираємо екзотичний кут зору в поетичному тексті, ми хочемо того чи не хочемо, потрапляємо в романтичну традицію, коли світ ділиться на 2 світи: буденний, холодний, в якому все погано і в якому дух не може парити, і світ ідеального, де можна, власне, реалізовувати свої романтичні мрії, потреби і так далі. Це 19 століття, романтизм, як він є, і якщо залишатися в цьому екзотизуючому погляді, в цьому туристичному погляді, то ці дискурси романтичні потрапляють. Чи можна сказати, що у цих поетичних текстах, про які ми говорили, якщо в них зберігається ця туристична точка зору, то і цей, якби, не підходящий для тут і тепер наратив романтичний теж певною мірою зберігається? Іване, Настя, Андрію, Аліме, хто хоче, хто готовий?
Ну, мені здається, що хоча оцей романтичний дискурс десь присутній, ну, він не десь, він вагомо присутній, але я бачу тут ключовим трошки інший нюанс. Українська поезія мусить переключитися з темою Криму і починати відкривати для себе Крим не з туризму, а з глибини. Поки ми бачимо оцей романтичний дискурс, як він неуникненний зараз насправді. І він неуникненний зараз в тому сенсі, що ключовим в цьому романтичному дискурсі є все-таки тема болі втрати. Все-таки тема того, що втрати Крим. Один рукопис там взагалі звався, ой, не пам'ятаю, зараз до мого К, як інтимний такий, як, ну, К зрозуміло Криму, але це саме К наголошує, як йдеться про втрату коханого, втрату. Це теж якісь, теж частина романтичного дискурсу. Я не знаю, чи дійде в нас колись до мілітарного дискурсу в контексті Криму замість романтичного, але те, що цей тумблер варто було би перемкнути, це, мені здається, крайня необхідність, але звідки вона має прийти, я не знаю. Можливо, мені би хотілося, щоб вона прийшла з перекладу, щоб вона прийшла з відкриття кримсько-татарських поетів, які, ну, як ми читаємо зараз, читали в процесі оцінювання переклади, це не знаючи кримсько-татарської, що ти можеш оцінити, майже нічого. Але там були такі тексти, де я дивився на текстову графіку кримсько-татарської мови і думав собі, ой-ой-ой, а якби ж це перекласти по-нормальному, а не так, як це перекладено, то це щось має бути дуже-дуже цікаве. От звідти би я хотів оцього перезавантаження. Принаймні з романтизму на символізм, принаймні. Ну, Пане Андрію, ви хочете додати? Да, я просто хочу сказати, що у нас є і романтика, і антиромантика. І насправді, а чого ми хочемо від сьогоднішньої поезії? Тобто антиромантика, як і антикультура, вона викликає зацікавлення знову ж таки у молоді, у тих, хто протестує там чи протестує проти традиції. І у нас в короткому списку є чудовий приклад, така пара: антиромантика – це сіль, і романтика – намисто бризок. І ми, я думаю, зараз, то коли ми читали, ми так зважували, а що більше подобається нам? Романтика чи антиромантика? Реп чи романс? І тут, звичайно, я не з покоління репу, але я і не з покоління романсу, хоча колись романси співав, а реп ніколи б не спробував співати. А саме через цей спосіб передавання образів і думок, і метафор, саме через це, в принципі, йде така культурний меседж, образний меседж, там, чи якийсь там енергетика йде, яка або закарбовується саме, тому що, в принципі, будь-яка метафора, будь-який образ – це батарея, яку тобі дали. Якщо вона тебе підживила, вона, скільки вона тримається, в неї енергії, стільки вона живе в твоїй пам'яті. І якщо ми говоримо про антиромантику, то вона впливає спочатку образами, а потім запам'ятовується ритмом, а потім залишається тільки ритм і зникають образи.
Я не знаю, може у вас по-іншому, але в мене ось якби є таке відчуття, що ось оце вібрація, а це якби це музика, це мелодія, яку можна спробувати запам'ятати, але інколи вона складна. Це із кумедного в цьому контексті те, що серед членів журі реп найбільшою мірою не сприйняв саме я, хоча здавалося, мало би бути навпаки. Але вийшло саме так. От бувають і такі парадокси. Я хочу зараз, Аліна, в тебе теж є коментар, так? Так, я, власне, от про реп і романтику, це, очевидно, достатньо суб'єктивні речі. І, ви знаєте, я навіть себе якось зловив на думці, що перечитуючи тексти в різних емоційних своїх внутрішніх станах, ти абсолютно по-різному їх можеш сприймати. І сприймаєш ці тексти. Тому це, власне, мені подобається, наприклад, наша дискусія, яка точилась навколо текстів серед членів журі, да, бо це означає, що і тексти живі, і тексти чіпляють. Якщо говорити коментар щодо попередніх текстів, там згадали про Ірину Звонок і текст. Після того, коли ми дізнались прізвище, і мені, очевидно, цікаво було зрозуміти, подивитись, поресерчити, хто в нас вийшов у фінал, то побачив, що в Ірини, виявляється, там, ну, як мінімум, 50 книжок було написано. Вони там продаються на Якабу чи якихось інших книжкових полицях. І це, знову ж таки, до того, що в Кримському інжирі беруть участь як імена нам всім відомі, як і Олег Коцерів, про якого згадували, так і ті, кого ми відкриваємо. Мені здається, що це одна з цілей Кримського інжиру. Я б точно не хотів би, щоб і конкурс, і фестиваль було річчю в собі, коли про Крим пишуть тільки кримські татари чи тільки виходці з Криму, мешканці Криму. Очевидно, і про це варто зазначати, що, наприклад, внутрішньо переміщені особи є тими ланцюжками, які от передають цей дух Криму навіть до людей, які ніколи не були в Криму. Але через їхні розповіді, через їхнє сприйняття, от це абсолютно добре прочитується в текстах Кримського інжиру. І ще дуже важливе, про що я хотів би сказати, це, очевидно, текст Вадима Сірока і текст Сервєра Мустафаєва. Сервєр Мустафаєв – політв'язень, який вже вдруге бере участь в Кримському інжирі. Вадим Сірук цього року надіслав поезію українською мовою, Сервєр – прозу кримсько-татарською мовою. І це тексти такі, тексти звернення, тексти, знаєте, звернення до народу, до людей, які знають, чекають і дуже переживають за тих, хто зараз в тюрмах, але дуже часто в цих текстах передається величезна сила духу і величезний міцний характер людини, особистості, яка зараз сидить за ґратами, але яка, я цю тезу час від часу повторюю, але яка може бути набагато вільніша внутрішньо, ніж деякі люди, які оточують нас. І тому ми, коли з членами журі отримуємо ці тексти, це, очевидно, черговий раз така дуже емоційно важлива складова Кримського інжиру. Як загалом наші політв'язні дізнаються про те, що є такий конкурс, і як уможливлюється ця передача текстів? Дізнаються через адвокатів. І політв'язні, які
писали і до того, вони потім через адвокатів надсилають нам ті тексти. Більше того, Вадим Сірук передав разом з текстом малюнок, який він зробив у в'язниці. І, власне, це, очевидно, дуже-дуже... І ще, здається, дружина відправляла, да, текст. Тобто, чи через адвокатів, чи через родини. От таким чином відбуваються. І, знаєте, цього року ми ще, здається, не оголосили, що конкурс «Кримський інжир» третій, то адвокатка в мене в приватному повідомленні запитала, чи куди надсилати текст. Ми ще не оголосили, так. Тому таким чином. До речі, можна я тут додам? Мені здається, що дуже було би добре, щоб, актуалізуючи ці імена, ми нагадували людям, що можна писати листи політв'язням, можна писати листи саме цим політв'язням, які надіслали свої роботи на конкурс, можна писати іншим. Є перелік усіх політв'язнів на Let My People Go. І от минулого року я надсилала листівки спеціально от саме тим людям, які стали учасниками нашого конкурсу. І я закликаю всім, кому це не байдуже, також це робити, тому що людям у в'язниці дуже важливо відчувати цю увагу і загалом є якусь вісточку з великої землі, як ти сказала, Олена. Я ще запитаю з цього приводу, чи потім ця книжка потрапляє, чи про дві попередні книжки, ви знаєте, чи є якийсь хоча б якийсь шанс, щоб в ув'язненні ця книжка потрапляла? Оця книга, вона якраз в мене в руці, це друга антологія, яку ми ще не передавали родинам політв'язнів, ми це точно зробимо. Минулого року, коли вони отримали нагороду «Слова свободи» в номінації, то сама нагорода точно передалась тоді родинам. Книжка, наскільки ми книжку зможемо передати безпосередньо в місця ув'язнення, це питання, але я сподіваюся, якомога швидше наші політв'язні зможуть її погортати в себе вдома. Я думаю, що це буде фінальний акорд розмови, але фінальним акордом розмови буде дитяча література. Може, в цьому теж є якийсь сенс. Це ще один читач текстів про Крим, і ще одна категорія письменників, і ще одна категорія текстів. Я почну з Івана, тому що професійно ти, в принципі, працюєш з цією аудиторією, як видавець, як редактор і як письменник, і ти розумієш цю аудиторію дуже добре. Як ти загалом уявляєш собі читача текстів про Крим, дитину читача текстів про Крим, і чи ти, правда, її виокремлюєш якимось чином, не розумієш, що це потрібна ніша в дитячому письмі? Давай з цього почнемо. У нас вже є в нашій дитячій літературі прекрасний приклад того, як працювати з цією темою для дітей. Це повість «Зірки Вензатюк, де ті літа в Криму». Цього року премію BBC взяла повість, здається, Наталки Чуб, це зовсім нове ім'я, де одним з «Мед і паштет» називається, де так само присутнє осмислення теми Криму через дитячу літературу. Тобто наша дитяча література працює в цьому напрямку, але поки що не доходить до конкурсу «Кримський інжир».
Об'єктивно, серед української частини цього сегменту був лише один твір, який повною мірою підпадає під означення література для дітей. Він врешті-решт вийшов у фінал. Решту творів, зрештою, там дуже симпатичний вірш. Один є дуже класний вірш серед них, серед цієї добірки. А решту творів це автори, які намагаються згадувати своє дитинство, і через це чомусь думають, що це література для дітей. Ні, шановні автори, якщо ти пишеш для дитини, то ти маєш бачити цю дитину, відчувати цю дитину, розуміти, користуватися її словарним запасом, а не своїм. І не грузити, вибачте за термінологію, її речами, яких вона, в принципі, не втямить. Література для дітей – це особливий, важливий сегмент зі своїми правилами. Якщо в наступній, я ніби ж запрошую в наступні кримські інжири письменників, які пишуть для дітей, справді для дітей, а не свої дитячі спогади замасковують під дитячу літературу. Отаке. Отже, я, закінчуючи розмову про дитячу літературу, мені би хотілося сказати таку річ, ми говоримо про читачів, які вже вміють читати, але у яких не було, ймовірно, жодного шансу в Крим поїхати, і які виросли, вже знаючи, що Крим – це анексована територія. І тому мені здається, що дитяча література, ймовірно, один з найважливіших пунктів кримського інжиру. Це дитяче письмо, тому що не тільки дитячі спогади, не тільки пригодницькі історії, не тільки хороші вірші дитячі, але насправді складні теми анексії, складні теми внутрішніх переселенців, складні теми політв'язнів. Це все теми для дитячої літератури, з якими варто працювати. Я дуже дякую за цю розмову. Кримський інжир триває, відбувається фестиваль. Журі говорило щойно про українську частину текстів. У нас попереду книжка і можливість це читати і чекати наступного конкурсу і наступних текстів. Всім дуже дякую.